Так, коробочка відремонтована, готова до установочки. Новий вижимний, все як положено. Дальше. Клапана кришка замінена, щоб масло не текло, форсуночки обслужені. Сцеплення теж стоїть новеньке. Все готово до установочки. Все до установочки. Якось так. Зайняло у мене це все 3 дня десь. Бо поки запчасті купиш туди-сюди. Якось так. Зараз буду ставити. Думаю, що вже можна буде сьогодні зібрати.